дощ припинився. Під ногами майже все підсохло вже. Але це не означає, що не буде нового дощу. Дощі можуть бути кожен день. Так буває, коли дощ впаде. Київський потяг тепер короткий. Фактично кожен день короткий. Тобто дуже давно не бачив, щоб була потреба його розчіпляти. Ну, бачите, все, бо потяг є. А собі потяга нема. Це означає, що він не 20 вагонів, як був раніше, а вагонів 10 в кращому випадку. А я пам'ятаю, київський потяг був і 25 вагонів. А бачите, коротенький поїзд, зовсім коротенький. Проволок тихий. Колишнє кафе тривою заростає. Аркада працює, але бачите, на території ні автомобілів, ні людей. Так само недавно Арніка відновила роботу. Гарненько приворуч. Оскар. А, тут праворуч будова триває. Все-таки, бачите, паканчик відставили від вілли, але я не думаю, що це дуже поможе віллі. І чистка стоків. Це хоч вже, бачите, ближче до середини червня, але день не такий спекотний сьогодні, як був минулого разу. Це таке, я хотів подивитися, хто ти такий? Він депо. Доброго дня, наконець-то ми зустріли нашого головного блогера від депо Лів 200. Він як гарно для передачі, ви такі задоволені, такі щасливі. Так що бажаю вам здоров'я. Щастя, щоб ви не пропадали сайда. Ви і Східницю показуєте, і Львів показуєте. Ви все так детально, всі показуєте оцей, і ціни ведете, де, що, по чому здається. Так що ми дуже довольні. Привіт Кривому Рогу, Саша і Наташа, хто може нас знає. Дякую, вам теж гарного відпочинку. Сьогодні відео вийде, сьогодні по обіді побачимося. Щасливо. А, бачите, зустрів глядачів. Вони давно нас хотіли побачити. І нарешті збулась їхня. Їхнє це бажання, так назвемо.
Дуже приємно, коли так глядачі зустрічають. А ми йдемо вже через ринок, фактично, сувенірний. Ну що я скажу, в Трускавці нас мало хто може обігнати, в той час ми йдемо такою швидкістю, варто захоплюватися. Так, це продаж туристичних маршрутів, путівок, екскурсій, як можна ще назвати. І центр. Бачите, вже все сухо. Це не означає, що як буде наступний дощ, не буде мокро. У нас попереднього дощу вже все підсохло. Там далі хіба трошки ще видно калюжу біля анонсів концертів. Там теж часто залишається довго все стекло вже. Білет ще відкритий.
А я на це концертів подивимося. Там все. Голуби. Оксана Білозір, Ростислав Пушина, Ігор Богдан, вистави «Вій», а та остана вже закінчилася, тоже все. Не можна дійти до самого білету ж.